Привіт! Я Альона Ляшева, ведуча подкасту «Лінь читати». У цьому подкасті ми говоримо із авторами і авторками журналу «Спільне» про їхні тексти і про те, що у тексти не потрапило. Тема охорони здоров'я – одна з найважливіших тем для нашого журналу, адже лікування, якісне лікування – це базова потреба для усіх людей. І з початком медичної реформи в Україні ми намагаємось активно слідкувати за ходом змін у цій сфері і за наслідками цієї реформи. І минулого року ділитись з нами своїм дослідженням української медицини почала Олена Слободян. На цю тему вона нещодавно захистила магістерський диплом в Берлінському університеті Гумбольта. Чим ми, до речі, дуже вітаємо нашу авторку. Як учасниця громадської організації «Соціальний рух», Олена захищає права медпрацівників та пацієнтів в Україні. Тому сьогодні будемо розпитувати її про медреформу, про права працівниць і пацієнтів у цій сфері, а також зачепимо тему, яка зараз активно обговорюється у суспільстві, а саме доступності медичних послуг для людей з інвалідністю. Олено, привіт! Привіт! В першу чергу хочу попросити тебе нагадати і мені, і нашим слухачам, що зараз відбувається із медреформою. Вона проводиться у декілька етапів. На якому ми зараз етапі, що взагалі ці етапи означають, і та, власне, як повномасштабне вторгнення вплинуло на її перебіг. Три етапи мало бути – це введення реформи первинці в сімейній медицині, з цього ми почали, це припало на пандемію, потім була вторинна медицина, і зараз іде, по суті, в третинній. Вторинна медицина – це лікарі-спеціалісти, і третинна – це вже високоспеціалізовані заклади. З них зараз формується так звана всеукраїнська мережа. Тобто визначаються регіони, вони поділені приблизно по кількості населення, щоб вони були більш-менш однорідними. Там визначаються так звані кластерні і надкластерні лікарні. І от навколо них має формуватися така мережа, ну, щоб, по суті, не дублювалися компетенції на певній території таких лікарень. Як війна на це вплинула? Да, я про це питала людей, з якими я проводила інтерв'ю для свого диплому. Там не тільки війна, там і пандемія вже почала дуже сильно впливати. По суті, все введення реформи, воно випало на якісь постійні кризи. Ну, в пандемію це випало так, що набагато більше було напруження на первинці, з якої тоді почалася реформа. А щодо війни, ну, основне, напевно, це те, що у нас якби медицина фінансується на рівні 3% ВВП, що дуже мало. В тій же Німеччині це десь 18, наприклад. Це більше, ніж по ЄС, але все одно Україна відстає від середнього показника ЄС. І от в цьому році ми мали отримати десь під 4%, трошки більше. Це був би, ну, по суті, рекорд за всю нашу незалежність. І через війну цього не сталося, бо знову не знайшли грошей от на соціалку, перенаправили ті бюджети, які в нас є. От, ну, звичайно, це пошкодження інфраструктури, коли мали працювати лікарні на генераторах і так далі. Про відток кадрів, про виїзд там лікарів не скажу, там складно знайти дані, складно зрозуміти, чи були такі хвилі. Скоріше всього, ні. Ну, медсестри як виїжджали, так і виїжджають через, скажімо так, умови роботи, от, але багато хто і залишився. Можу сказати, що війною виправдовуються люди, пов'язані з нашою владою, з МОЗом, з реформою, що от кажуть, людей стало менше, тому, в принципі, стільки фінансування не треба, і наші 3% якби прекрасно, ну, 3% ВВП прекрасно покривають ті потреби, які зараз є. Ну, якось так. Зрозуміло. А от таке питання, більш практичне. Деякі послуги від аналізів до операцій є платними, а деякі безоплатними. Наприклад, прості аналізи, вакцинації ми можемо отримати безкоштовно в поліклініках. Як так відбувається? І така ж сама ситуація, власне, з лікарями. До сімейного лікаря можна потрапити просто. А щоб записатись до спеціаліста, ну, не знаю, наприклад, до ендокринолога, треба чекати кілька місяців. І це я говорю з досвіду жительки великого міста. І, вірогідно, що ситуація відмінна поза там Києвом і Львовом. Тому таке запитання. Чи медреформа, коли завершиться, вона вирішить ці проблеми?
Скоріш навпаки. Ну, взагалі, треба розрізняти тут декілька є проблем. По-перше, платні, безплатні послуги. Що з цього платно є корупцією, що ні. І питання спеціалістів і сімейників. Якщо з першого почати, ну, це ж пов'язано з введенням пакетів послуг. Про це, взагалі-то, експерти, якби, всі відкликаються добре. Бо це і підвищує трошки доступність для, скажімо так, найбідніших людей в країні. Бо якийсь мінімум вони все-таки отримують. Да? Тобто, лікарі тепер не можуть прямо за все вимагати гроші. Фактично це, звичайно, все одно відбувається, тому що, знову ж таки, фінансування недостатнє і тарифи за послуги, вони прораховані, ну, не дуже адекватно. Я це чула від, скажімо так, різних людей з різними поглядами на реформу і так далі. Через це, власне, от так і відбувається, що від тебе лікар інколи вимагає гроші за те, що мало би бути безплатним. Тут потрібно, якщо подивитися на постіки МОЗ, треба, вони частково праві в тому, що треба дивитися, чи по закону там твоя послуга, яка тобі потрібна, вона має бути безплатною. Якби з цим можна боротися. Тут треба розуміти, що в індивідуальному порядку боротися то можна, але на системному рівні грошей більше не стане від того, що ти напишеш більше скарг в НСЗУ. НСЗУ – це орган оцей, який відповідає в нас тепер за все фінансування, за розподіл коштів і так далі. Національна служба здоров'я України. От. Ну, тобто лікарі далі просто повинні займатися корупцією на місцях, тому що не вистачає коштів. І це, так, як ти сказала, це дуже залежить від місця, скільки я з людьми не розмовляла. Це залежить навіть не стільки від питання місто-село, це залежить інколи навіть від того, яка це конкретна лікарня, бо в нас далі ж залишається така доволі ієрархічна структура з главврачами і всім іншим в лікарнях, і, ну, от, власне, який лікар, така буде і практика. НСЗУ, в свою чергу, каже, що є такі ситуації, коли вони все виплачують зі свого боку, коли коштів мало бути би достатньо, але лікарні просто ті кошти збирають, а потім, ну, якби, по суті, брешуть, кажуть, що вони їх витратили, хоча в них на рахунках ті кошти лежать. І це проблема, ще одну проблему це відкриває з тим, що немає моніторингу, тобто система вся ввелася, а інструментів моніторингу немає. В теорії цим має займатися знову ж НСЗУ, але в них взагалі-то тоді було б забагато просто повноважень, бо вони і контракти підписують, і гроші розподіляють, і мають ще й моніторинг вести, що не дуже демократично і не дуже реалістично. Що стосується питання сімейників і спеціалістів, чому складно записатися? В нас історично вийшло так, що система СМАшка радянська, яку ми мали з 90-х років ще, яку ми спадкували, скажімо так, від Радянського Союзу, вона була дуже сильно орієнтована на спеціалістів і дуже мало на сімейну медицину, що взагалі-то не є добре, бо міжнародна практика, вона показує, що краще, взагалі-то краще робити так, от як було заплановано в нашій реформі, зробити дуже, скажімо так, широкий доступ низькопороговий до сімейників, до сімейних лікарів, щоб вони працювали як так звані гейткіпери, тобто, ну, тримають ворота, скажімо так, до системи, ти як пацієнт, пацієнтка, приходиш до них зі своїми скаргами, і вони вирішують, чи вони тебе можуть лікувати на своєму рівні, якщо це якась простуда, чи вони тебе далі направляють до спеціаліста. І таким чином ти не забираєш час і ресурси у спеціаліста, який займається вже реально проблемами, які не можна вирішити на цьому першому рівні доступу. Тобто так це має працювати в теорії. Знову ж таки, ще раз повторю, проблему ресурсів. І тут ще проблема кадрів, да? Ресурсів, тому що це працює в теорії добре, коли всіх вистачає. А коли сімейники вже нагружені, от були, знову ж таки, пандемією, зараз війною, і їм постійно додають там ще якісь питання вакцинації, і залишається і бюрократія, і що завгодно, вони просто не можуть ефективно виконувати ті функції. Ну, і якщо не вистачає самих спеціалістів, то будуть просто дуже довгі от терміни очікування, як ти кажеш. Але, ну, з хорошого те, що це трошки така система буде боротися з оцею звичкою наших людей, ну, зловживати просто доступом до спеціалістів. Да? Там, мене болить животик, мені треба обов'язково до гастроентеролога. Якби ти не можеш цього знати по-хорошому, це, можливо, ну, не сподобається те, що я кажу багатьом людям, але, ну, є люди з хронічними хворобами, є люди з серйозними хворобами. Якщо діагноз вже стоїть, так, це інша справа. Але, ну, я вважаю, що це таки добре трошки боротися з цим зловживанням. Ага, а от як зрозуміти, де недофінансування, а де корупція? Ну, ось, наприклад, іду я до гінеколога, і мені кажуть придбати гінекологічний набір. Але це дуже прості штуки, тобто часто це рукавички.
Що це значить? Це значить, що ця лікарня або поліклініка була недофінансована? Чи це значить, що на регіональному рівні або на рівні лікарні хтось щось вкрав, і тепер я маю купувати рукавички? Ну, така ситуація звучить, в принципі, не дуже нормально, бо це, ну, розходники, що називається. Такі речі мають бути забезпечені лікарням. Це, в принципі, ненормальна ситуація. Питання, да, знову ж таки, в тому, це я не можу відповісти на це питання, бо, ну, в нас така зараз система, що раніше ж якби централізована держава фінансувала ці всі лікарні, були ієрархії, зараз їх перевели на новий юридичний статус і дали їм більше автономії, тобто кожна лікарня тепер, комунальне некомерційне підприємство, як вони тепер називаються, вона відповідає за свої фінанси набагато більш автономно, ніж раніше. Тобто, якщо десь крадуть, то це, скоріше, не на рівні регіону. Регіональна влада – це якраз таки друге джерело фінансування, крім оцих от пакетів, які заключаються з НСЗУ для лікарень. Це, скоріше, не на рівні лікарні, так як я й кажу, от там з місцевими якимись кадрами. От, але це може бути банально, да, дійсно, те, що не вистачає фінансування, бо вся ця реформа, вона ж була пов'язана з закриттям великої кількості лікарень і об'єднань великої кількості лікарень. Ну, так, і там, і коли люди з цим боролися, то, ну, їм просто знаходили, за що причини, по яким їх не фінансували. Або тут уже, да, і державна, і регіональна влада інколи підключалася, відключала їм комунікації, що завгодно це могло бути. Тобто, що саме стало причиною того, що конкретний пацієнт бачить таку ситуацію в конкретній лікарні, тут складно сказати, да, але це в будь-якому випадку абсолютно ненормально. Дякую. За останній рік ми бачимо, як рух «Будь-як Ніна» активно захищає права медичних працівників. І насправді радше працівниць, бо в основному це рух медсестер. Жінок, які мають найнижчі зарплати у цій сфері. З якими основними проблемами стикаються працівниці медичної сфери? І чому, власне, за ними не ходять гроші? Адже гроші нібито ходять за пацієнтом. А в медсестер дуже багато пацієнтів. Угу. Ну так, да, цей рух, власне, там, напевно, найпомітніший, який в нас є рух медсестер, він же почався, власне, з реформою. Ну, тому що вони почали стикатися з тотальними невиплатами. Якщо почитати їх комунікацію, це все, в принципі, є відкрито. В них найбільша платформа в Фейсбуці, напевно. Кому цікаво, можуть подивитися на це. Там є багато таких, да, дуже колоритних історій. Ну, це, знову ж таки, якщо дивитися глобально, це ще тягнеться з Радянського Союзу. Неповага, в принципі, до професії. І до професії лікаря, і до професії медсестри, санітарки, тим більше. От, вона тягнеться ще звідти, нема абсолютно ніякого суспільного престижу у цих професій, люди не розуміють, що це люди, які, по суті, тримають на собі критичну інфраструктуру в країні, що їх треба якось поважати, і через це вони зараз уже організувалися в профспілку. Проблеми ті самі, з того, що я з ними спілкувалася, з того, що я читаю, це банально не виплати зарплат, крім того, що ті зарплати дуже низькі. От, там ввів Зеленський той наказ, що їм, що вони мають отримувати мінімум 13 тисяч, щоб хоч якийсь рівень мати. Ну, просто буває, що не виплачують. Якщо це... Я говорила з одною там, з головних, з лідерок цієї профспілки. Вона каже, що, звичайно, ситуація з обізнаністю самих медсестер про їх права, вона набагато гірша. В маленьких містах, в селах тим більше, люди не знають, не розуміють, до кого юридично належить їх заклад, до кого звертатися, куди направляти скарги. Тобто це от інтуїтивно часто до президента, до МОЗа. Ну, президента я взагалі мовчу, там реакції не буде, зрозуміло. Направляти скарги до МОЗа – це великий орган, який скаже, от те, про що я вже казала, ви зараз автономні, вирішуйте свої проблеми на місцях. І так, як вона мені казала, потім направляються скарги до місцевої влади, каже, направляйте до МОЗу, нам прислали стільки фінансів, скільки прислали. От, а якщо це конфлікти просто на, ну, на персональному рівні, там починається пресинг начальства, починається булінг, тобто людей, які намагаються щось організувати, відстояти свої права, їх просто
доводять до того, щоб вони, ну, або звільнялися, або переставали робити те, що вони роблять. Конкретно, наприклад, людей заставляють медсестер переводитися на 0,75 ставки, при цьому вони відпрацьовують або повну ставку, або ще більше. Бо просто є відток кадрів. Якщо подивитися, я зараз не згадаю цифри, за всю незалежність, скільки, наскільки стало менше медсестер і лікарів, такого скорочення лікарів у нас не було, як скорочення медсестер. Тобто катастрофічно не вистачає цього персоналу, бо люди не хочуть йти в професію, йдуть з професії, коли вони там уже були через такі умови роботи, виїжджають за кордон. Багато хто взагалі, щоб прожити, має паралельно з тих, хто залишився в професії, паралельно займатися ще, ну, приватно просто надавати послуги, їздити по квартирах до якихось пенсіонерів, там ставити їм крапельниці за якісь невеликі суми, ну, такими речами займатися. Що можу сказати, що з диплому велика фрустрація в цих людей є, їх довели до такого морального стану, що, ну, вони себе не поважають часто, вони розуміють, що є проблеми з комунікацією на рівні влади, що їх не слухають, вони це все розуміють, і, ну, люди просто в абсолютній фрустрації знаходяться, і, да, така ситуація, тому, да, треба підтримувати тих з них, хто ще знаходить собі сили на таку організацію, профспілок і активності. От ти кажеш про те, що мало кадрів, і так, з одного боку, люди справді йдуть з професії або їдуть за кордон, але, наскільки я розумію, що реформа також збільшила навантаження на медсестер. З мого досвіду, насправді дуже обмеженого, коли я лежала в лікарні після операції, і ми з іншими жінками побачили, що відбуваються обстріли прямо з вікна, за весь поверх, на якому 6 палат, в кожній по 4-5 пацієнток, була відповідальна одна медсестра. І тоді, в ту ніч, я їй допомагала, хоча я сама була з розрізаним животом, я допомагала людям, яким взагалі дуже важко рухатись, виходити в коридор. Але ця ситуація явно не є нормальною, тому що одна медсестра, ну, не може відповідати за таку кількість пацієнтів. І це навіть тоді, коли нікого не обстрілюють, але зараз тушей обстрілюють. Стрілюють. Да. Ну, це, звичайно, така ситуація. Тут, да, складно щось дуже зробити. Я не знаю, скільки було би потрібно медсестер, щоб взагалі якось адекватно виживати в таких умовах, коли ти працюєш під обстрілами. Але тим не менше, да, ну, це наслідок того, що от об'єднуються лікарні. Це ж не так, що от лікарні дві об'єднуються, і там було 10 медсестер в одному відділі лікарні, 10 в відділі другої, і стало 20. Ні, це, ну, половина з них пішла, да? І там така ситуація, що людям кажуть. Вони, по-перше, мені розповідали, що їх про ці, їм кажуть, що цього не буде. Приїжджають представники влади і кажуть, ні, нічого не буде, ми не будемо вас закривати, не переживайте. Потім відбувається оце злиття, і їх про це попереджають буквально за декілька тижнів, коли вони вже не можуть собі знайти нову роботу. І, наскільки я розумію, є обов'язок запропонувати людям нове місце роботи. Їх або просто ігнорять, або пропонують якесь місце роботи, яке в 80 там кілометрах від них. Тобто це невигідно вже просто з точки зору того, як добиратися з роботи з фінансової точки зору, якщо порівняти з зарплатами. І отак виходить ситуація, що ті, хто залишаються там в якісь нові об'єднані лікарні, або не об'єднані, яка просто залишилася там одна після закриття інших, от лишається пару медсестер, і, да, так і є, що вони відповідальні потім за все. І вони потім працюють, і оце от не можуть нікуди піти, і їм ще й не доплачують за це. Ясно. Група, про чиї права часто згадують, коли йде мова про охорону здоров'я, це ветерани з інвалідністю. Справді, ця категорія людей зростає просто з кожним днем. І як, на твою думку, чи готова українська медична система до хвилі пацієнтів з інвалідністю після бойових дій? І що для цього необхідно змінити? В цілому я б сказала, що, напевно, ні. Це залежить дуже від інвалідності також, але якщо ми говоримо от про проблеми з мобільністю, які будуть у людей, там всі, хто втратили кінцівки, там мали ампутації і так далі. Ну, в Україні є проблема безбар'єрності. Якщо подивитися, поговорити з інвалідами, які там не обов'язково ветерани, вони постійно про це говорять. Там, якщо ти на кріслі колісному, якщо ти ним користуєшся,
пересуваєшся на ньому, то дуже багато місць, куди ти просто не можеш доїхати. Там сходити в кафе, це треба робити ціле дослідження, дзвонити, питати, чи можеш ти туди доїхати. Навіть просто на роботу ходити, якщо ти десь влаштуєшся. Тобто є проблеми безбар'єрності, і це навіть більш широке питання, ніж охорони здоров'я, бо це і архітектура міст, і взагалі нормальне відношення людей і так далі. Що стосується інвалідності, де людям потрібно буде саме послуги охорони здоров'я, ну бо це теж варто пам'ятати, це не обов'язково однакові речі, не всі інваліди – це хронічно хворі люди, в них просто є деяких обмеження. Не готова, знову ж, через ті проблеми, про які я вже казала, це відсутність ресурсів. Тобто, якщо людина, там, інвалід, втратила якийсь орган, мала їй його видаляти, бо було поранення, наприклад, людині може потрібно бути пожиттєво якісь ліки або ще якась медична допомога. В нас дуже все погано з фінансуванням. От саме лікування, бо от те, що все, що ми зараз говорили, це... Ну, більше орієнтовано на фінансування діагностики і перестройку самої системи діагностики. Щодо самого лікування, то є програми цих доступних медикаментів, і там, як мені казали, фокус на хворобах, які більше всього впливають на смертність, хоча це теж не зовсім правда. Тобто сердечно-сосудисті хвороби. У нас зараз, якщо будуть інваліди, це будуть ряд інших хвороб. Є ще інфекційні хвороби, які зараз будуть теж після війни обов'язково, бо, ну, така ситуація просто. І на це все не виділяються кошти. Це все нам, якщо хтось оплачує, то міжнародні партнери. Ну от із цим всім стикнуться зараз військові, які повернуться, і да, буде така ситуація, на жаль. Так, і з одного боку, це добре, що зараз піднімається питання проблем людей з інвалідністю, оскільки ми маємо вже багато ветеранів там. Але насправді це ж проблема не виключно однієї конкретної групи, це набагато ширша проблема. Це таке відношення, якби мені здається, що в Україні є якісь проблеми з розумінням того, що мають бути соціальні права, які просто гарантовані. Тобто, от за інвалідність відповідає комісія, яка називається МСЕК. Вона відповідає за видачу людям статусу інвалідності, за його продовження. І вже я читала від ветеранів історії, що, ну, знову бюрократія, знову якісь справки потрібні. Ну, тобто це все, це проблема одна для всієї соціальної сфери, включаючи охорону здоров'я, що не дають ресурси, і органи, які відповідають за от розподіл тих нещасних ресурсів, які в нас є, вони орієнтовані на те, щоб, власне, їх не дати людям, да, бо їх мало. І це буде продовжуватися. Людям потрібно розуміти, що після війни нам треба буде не тільки, да, активним краудфандингом збирати на протези якомусь військовому, бо це просто перекладання ролі держави на громадське суспільство. Треба буде вимагати такі структури нормальні, державні, які би гарантували людям, ну, фінансування їх потреб пожиттєво бажано. Ти не раз згадала про недофінансування, про те, що 3% ВВП не може вистачити на те, щоб профінансувати медичну систему в країні. Тому хочу наостанок тебе запитати, а де, на твою думку, треба брати ці гроші? Звідки брати гроші? Да, це от був улюблений аргумент. Ну, тобто, от людей, які пов'язані з реформою, яких я брала інтерв'ю, вони кажуть, ну, грошей просто немає. Да. Два питання є. По-перше, те, що зараз велика частина грошей, я це вже згадувала, іде від міжнародних партнерів. І ця ситуація не дуже нормальна. Тобто, реалістично ми будемо далі залежати від міжнародних програм, від співпраці з конкретними країнами, там, з програмами ООН. От люди завжди, коли зараз дуже сварять в контексті останніх подій, особливо міжнародні організації, вони мають пам'ятати, що ці міжнародні організації мають специфічні програми, про які ніхто особливо не чує і не цікавиться, якщо його це не стосується. І вони нам багато що забезпечують. Проблема з цим в тому, що ці програми, вони часто дуже специфічні, да? Тобто, ну, хто собі грант взяв, то і взяв. Якщо там з твоєю хворобою такого гранту не дали, то все, нічого ти не маєш. І вони обмежені по строку дії, знову те, що я кажу. Це не пожиттєве якесь там гарантування. Наприклад, люди з ВІЛ є в Україні, да? І от на них взагалі добре не спрацювала та реформа, яка в нас зараз є. І через те, що вони були дуже стигматизовані, вони почали співпрацю з міжнародними організаціями раніше, ніж інші групи, у яких є там свої потреби.
І вони далі зараз, ну, просто зав'язані на цій організації. І наша держава така трошки, судячи з усього, бо я говорила просто з людьми теж, які представляють ВІЛ-позитивних людей в Україні. Держава така подивилася на це трошки і от сказала, добре, ми будемо серцево-судинні фінансувати, а там ВІЛ уже має свої зв'язки з міжнародними організаціями, там їх і залишимо. Що, звичайно, зовсім неадекватно, але об'єктивно це буде одне з джерел фінансування. Друге питання – це саме держава, да, як її розширювати оці 3% до якогось нормального. Тому що взагалі-то є і в нас в законодавстві прописано, що мінімум 5% ВВП має йти, і, здається, є така вимога від ВОЗ, що на охорону здоров'я маєте мінімум 5% ВВП. Ну, адекватно потрібно було би просто, знову ж таки, це відкриває ряд інших, багато інших, багатьох інших проблем, які є в Україні. Реформувати нормально, робити систему оподаткування, робити прогресивну шкалу податків, брати ті податки з найбагатших наших, скажімо так, слоїв населення, які мали би йти на соціалку, включно на медицину. Що реалістично робить держава, знову ж таки, з моїх інтерв'ю, що вони планують робити? Далі закривати ту інфраструктуру, ті ресурси, які ще залишилися, хоча вже не зовсім зрозуміло, що закривати, бо закрили вже багато і лікарень, і персоналу звільнили. І от, ну, казати, що ми зараз зробимо меншу мережу, але вона буде краща. Але, як ти вже казала, ти на рівні пацієнтки бачиш, що не вистачає ні медсестер, ні самих лікарень, що очікування довше. Ну, таке питання до нашої влади, чому вони не шукають, де саме взяти більше грошей на медицину, а не перекласти їх з місця на місце. Звичайно, ми будемо залежні і на рівні там не окремих грантових програм, як я казала, а просто вливань в бюджет через війну від там ЄС, скоріше всього, від міжнародних партнерів. Тобто, ну, такі перспективи. Треба, знову ж таки, активність від нашого суспільства, щоб вони розуміли, що потрібно перерозподіляти гроші, скажімо так, від багатших до бідніших груп в Україні, а не від одної лікарні закрити і те, що там закрили, закинути в другу. Ну, якось так. Олено, дуже тобі дякую. Бувай. Бувай. Ви слухали подкаст «Лінь читати» від журналу «Спільне». Про хід медичної реформи та виклики, які вона несе, ми говорили з Оленою Слободян, дослідницею охорони здоров'я, магістеркою Берлінського університету імені Гумбольта. З статтями Оленою ви можете ознайомитись на сайті журналу «Спільне». Якщо вам подобається слухати наш подкаст, то, будь ласка, поширте цей епізод у соцмережах та поставте нам лайки на тій платформі, на якій зараз його слухаєте. Ну а на сьогодні все. До наступного випуску.